Україна не має наміру розривати дипломатичні відносини із Росією. Вони необхідні для того, щоб допомагати мільйонам українців, які перебувають на території Росії, заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін австрійським медіа. Коментуючи загострення відносин через Крим, очільник МЗС зазначив, що на сьогодні тактика Кремля невідома і надзвичайно небезпечна. Зараз на півострові перебувають до 50 тисяч російських військових. У той же час Київ і далі намагатиметься домовлятися, наголосив Клімкін, зокрема з таких важливих питань, як права людини в Криму, допуск міжнародних організацій, контроль за морським і повітряним простором. Щонайменше 100 іноземців служать у Збройних силах України. Про це повідомив заступник голови Генштабу Володимир Талалай. За його словами, такі люди можуть обіймати будь-які посади в українському війську, за винятком тих, що передбачають допуск до державної таємниці. На сьогодні контракти з Збройними силами вже уклали 45 тисяч осіб, а в черговий призов армію запланований на жовтень-листопад. Військовослужбовців-строковиків не залучатимуть до виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції. Зовнішнє незалежне тестування 2016 року відбулося спокійно, жодної з дат не було змінено. Про це заявив директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій. Тим часом у Міністерстві освіти назвали найпопулярніші спеціальності вступної кампанії цього року – це філологія, правознавство і менеджмент, повідомила перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. У Міністерстві також назвали трійку найпопулярніших вишів України за кількістю поданих заяв – це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Львівський університет імені Івана Франка та Львівська політехніка. Молоді України все важче працевлаштуватися. У першому кварталі цього року чисельність безробітних сягнула майже 2 мільйони осіб, а рівень безробіття серед молодих людей у віці до 24 років становить 25%. Про такі невтішні дані повідомив виконувач обов'язків голови Державної служби зайнятості України Валерій Ярошенко. Також підраховано, скільки в Україні людей із роботою. Таких більше 16 мільйонів. Таким чином, експерти підрахували, що кожен четвертий молодий українець не має роботи або відчуває складнощі під час її пошуку. Автомобілі стають дешевшими. Українська митниця оформила вже більше 500 імпортних уживаних автівок за зниженими акцизами. Все це з початку серпня, заявив голова Державної фіскальної служби Роман Насиров. Найбільше, за його словами, оформлюють авто у Львівській та Івано-Франківській областях. Нагадаємо, із серпня набув чинності закон України, що передбачає зниження ставок акцизного податку на легкові автомобілі. Норма діятиме до 31 грудня 2018 року. Автівки з Росії, країни-агресора та окупанта під дію закону не підпадають. Найбільший в Україні сорочинський ярмарок стартував на Полтавщині. Дійство традиційно відбувається у селі Великі Сорочинці Миргородського району. Триватиме він до 21 серпня. Цього року на ярмарок завітали 530 народних майстрів, 400 підприємців, відкрили 35 кафе і ресторанів. Також приїхали делегації з інших країн – В'єтнаму, Індії, Туреччини, Білорусі, Азербайджану. Крім традиційних майстер-класів і базару, організатори обіцяють кілька свят, зокрема свята сала, борщу та вареників. Липень 2016 року в Україні та світі став найспекотнішим місяцем на Землі за всю історію метеорологічних спостережень, тобто за останні 136 років. Такі дані навів головний кліматолог НАСА Гевін Шмідт. Крім того, до п'ятірки рекордно спекотних місяців увійшли також липень 2009 і серпень 2014 року. Тим часом українські синоптики попереджають про суттєве погіршення погоди на більшій частині території України. В окремих районах Закарпаття очікуються сильні зливи, тому вода в річках може підвищитися на метр. На півдні буде спекотно. Там оголошений найвищий рівень пожежної небезпеки.